Представляємо витратні матеріали для ДТФ-друку від компанії ProCompact. Якісні чорнила, плівка та порошок, що забезпечують надзвичайно яскравий та деталізований друк. Чорнила рівномірно лягають на плівку, а порошок прилипає чітко по зображенню, що забезпечує чудовий результат друку. Стабільні поставки забезпечують постійну наявність матеріалів на складі та швидкість відвантаження. Постійні клієнти та власники нашого обладнання отримують найкращу цінову пропозицію на ринку. Замовляйте вже зараз та насолоджуйтесь якістю продуктів та швидкістю обслуговування.